Да, руль трохи мешает, но ничего. Надеюсь, буду ровно снимать, ибо он шатается все. Давай. Ёпта! Звуковий бар'єр перейшли. Так, да, ми вже і сотню перейшли. Вот. Так що тут ми вже можемо назад переходити на газ. Може знімаєш показати. Да. Да, ну я не знаю, чи там було 10-11 секунд, коротше.